Вітаю вас в прямому ефірі на телеканалі ЮА Чернігів. Спецвипуск програми «Тема дня» в студії Ірина Мельник. Сьогодні, у день другого туру президентських виборів, ми поговоримо про те, як саме сьогодні голосувала Чернігівська область. Вибори ще не закінчилися, виборчі дільниці закриються о 20-й годині. Проте з самого ранку творча група телеканалу ЮА Чернігів, журналісти, оператори, а також відеоінженери працювали для вас і збирали всю інформацію для того, щоб саме зараз, на 19.20, ви мали об'єктивну картинку і повний обсяг інформації про те, які події відбувалися на виборчих дільницях Чернігівської області і як проходив виборчий процес саме на нашій території в Чернігівській області. В студії про це ми будемо говорити з політичним експертом Юрієм Паперним. Вітаю вас, пане Юрію, в нашій студії. І люб'язно погодився взяти участь, незважаючи на зайнятість. Сьогодні в нашій програмі Андрій Думич, начальник управління патрульної поліції в Чернігівській області. Пане Андрію, мої вітання. Доброго вечора. Трошки пізніше до нас згодом приєднається політичний експерт, експерт з питань виборчого законодавства Сергій Соломаха. І будемо говорити про вибори, про виборчий процес, про те, чи були зафіксовані порушення. Нагадаю вам, програма «Тема дня» і спецвипуск сьогодні також відбувається в прямому ефірі. Телефон нашої студії 67 87 33, код Чернігова 0462. Якщо у вас є запитання до учасників програми, будь ласка, телефонуйте. Як завжди, програму «Тему дня» можна дивитися прямо зараз і в соцмережах. Це наша сторінка у Фейсбуці і наш YouTube-канал. Якщо вам зручніше, так, дивіться. І, будь ласка, залишайте свої запитання там. Ну і зараз ми поговоримо спочатку про те, якою була явка виборців, як голосували жителі Чернігівської області станом на 15-ту годину. Пропоную вивести на екран інформацію. Отже, вибори президента в Чернігівській області, другий тур. Активність виборів на Чернігівщині була такою. Станом на 11-ту годину проголосувало 20,13% виборців. У порівнянні з першим туром, ви також можете бачити цей стовпчик на екрані, проголосувало 20,11%, тобто явка виборців на 11-ту годину була однаковою. Станом на 15.00 сьогодні, 21 квітня, проголосувало 48,55% виборців. І це майже приблизно стільки, скільки і голосувало в першому турі – 48,69%. Ну і нагадаю вам, це були дані Центральної виборчої комісії. Саме вона фіксує явку виборців. І остання, найсвіжіша, була на 15-ту годину. І наступна буде на 20-ту годину. Це ви вже можете дізнатися із наших випусків новин телеканалу ЮА Чернігів. Ну і зараз, пане Юрію, прошу вас, прокоментуйте, будь ласка, явку виборців. Ми помітили, що буквально до сотих відсотка явка виборців співпадає і в першому турі, і в другому. Ну, во-первых, у нас совпала практически погода, і совпала, в принципі, ініціатива людей прийти на вибори, і більша частина експертів, навіть до виборів, вважали, що явка буде такою, а може навіть чуть вище. Но это не означает, что результаты будут как-то повторяться. Как погода вплинула на явку выборцев? Вы сказали, она, что погода вплинула. Ну, будь дождь, скорее всего, явка была бы намного меньше. Дальше у нас не было такого дестабилизирующего фактора, как перевод стрелок, как на первом туре. Тоже сейчас более спокойно и более, в городах более ровно с утра пошли, в сельских районах более, больше наплыв пошел с середины дня. Чи відслідковували ви, чи порівнювали ви явку виборців Чернігівській області із іншими регіонами? І що тут можна сказати? Як Чернігівська область голосує у порівнянні з іншими областями? Ну, стабільна явка в Чернігівській області чуть вище, ніж по Україні в цілому. І значительно опережає те, що відбувається в західних областях, де явка ніже. На вашу думку, як експерта, з чим пов'язана така активність жителів Чернігівської області? Ну, наверное, пока выборы для них это неординарное событие, во-первых. Во-вторых, на самом деле второй тур более мобилизационный для сторонников кандидатов, как это есть наш последний решительный бой. И в этом плане более активно. Плюс давайте добавим еще такой фактор, что большой религиозный праздник и огромное количество людей, которые не собирались выходить из дома вообще из-за политики, оно вышло хотя бы в церковь из-за праздника. І, на вашу думку, по дорозі зайшли ще й на виборчу дільницю, реалізували своє право.
Про те, чи було сьогодні зафіксовані випадки порушення на виборчих дільницях, чи порушувався громадський порядок, ми поговоримо з Андрієм Думичем. І пане Андрію, будь ласка, які випадки, чи зафіксовані взагалі випадки правопорушень поліцейськими? Надходили виклики на лінію 102, виїжджали наші поліцейські, в деяких випадках і самостійно виявляли правопорушення, але наразі із 27 порушень, це по всій області, 19 було в місті Чернігові, тільки по одному факту внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, там, де особа намагалася в скриньку для голосування вкинути інший папірець замість виборчого бюлетеня. А виборчий бюлетень вона винесла за територія приміщення кімнати для голосування. От по цьому факту внесені відомості, наразі будуть проведені розслідування, вже за даним фактом будуть прийматися якісь рішення. Врешті були різна інформація. Скажіть, будь ласка, ви сказали про 19 порушень, який характер вони носили, що це? На деяких дільницях у списках виборців були виборці відсутні, декілька фактів. І зверталися до поліції, да, з цієї причини? Так, абсолютно вірно. Надходили виклики на лінію 102. Деякі люди, які самостійно не могли прийти на дільниці, зверталися для того, щоб повідомити, що їх немає також у списках, для того, щоб вони могли проголосувати на дому. Пане Андрію, насправді, чи компетенція це органів поліції, коли звертається до вас, наприклад, з приводу того, що немає у списках? Ну, насправді, по кожному факту ми повинні проводити перевірку, так як кримінальною відповідальністю також передбачена у разі, якщо неправильно або завідомо неправильні були подані списки виборців. Для того правильно буде звернутися до поліції, для того, щоб ми могли перевірити даний факт. Які дії поліції в цьому випадку? Ви просите членів дільничних виборчих комісій внести зміни до списку, чи як діє поліція в цьому? Ні, ніяким чином поліція не впливає під час голосування на ці дії. Ми тільки фіксуємо, а далі буде проведене розслідування, за фактом якого вже будуть встановлені всі обставини. Чи була там якась службова недбалість, чи, можливо, це умисно було зроблено для того, щоб сфальсифікувати вибори. Окрім цих випадків, чи сталося ще щось, що варте уваги для того, щоб наші глядачі почули? Насправді, другий тур виборів проходить дуже спокійно, грубих порушень взагалі немає. Тому я думаю, що, дай Бог, до 20-ї години, якщо так і буде, тому ми можемо сміливо сказати, що другий тур виборів був набагато спокійніший, ніж перший. Ну, принаймні, на Чернігівщині. Скажіть, будь ласка, чи працює сьогодні чернігівська поліція в посиленому режимі? Чи довелося вам виводити додаткових людей, щоб забезпечити громадський порядок? З 18-го числа ми вже працюємо на посиленому варіанті службової діяльності. Ну і, звичайно, коли дільничі виборчі комісії отримали бюлетені, на кожній дільниці для охорони цих бюлетенів задіяні працівники поліції. Скільки поліцейських працює сьогодні? Я можу сказати за своїх поліцейських. Патрульна поліція. Патрульна поліція забезпечує правопорядок на 50 дільницях, по 2 поліцейських на кожній дільниці. Плюс додатково є резерви роти тактико-оперативного реагування. Це у разі, якщо будуть десь порушення громадського порядку такі масові. Хочу уточнити, поліцейські по одному присутні на кожній виборчій дільниці, так? Так, на малих – по одній, на середніх і великих – по 2 поліцейських. Як працюватимуть поліцейські після закриття дільниць вночі? Чи супроводжуватимуть представників дільничних виборчих комісій, коли вони звозитимуть бюлетені до окружних виборчих комісій? Поліцейські разом з членами дільничних виборчих комісій отримують бюлетені, забезпечують їх зберігання на час голосування, і після того, як їх здадуть до окружних виборчих комісій, тільки після того поліцейські покидають своє несення служби і повертаються вже в домівку, і повертаються до нормального режиму роботи. Добре, дякую вам, пане Андрію, за вичерпну інформацію. Ми продовжуємо далі. Нагадаю, ви дивитесь програму «Тема дня». Сьогодні в студії ми говоримо про те, яким був день виборів, другого туру президентських виборів в Чернігівській області. І ми підготували для вас наступну інформацію. Зараз я пропоную вивести її на екран. Це вибори президента України в 2019 році і активність виборів на Чернігівщині станом на 15-ту годину, але вже в розрізі округів. В 205-му виборчому
виборчому окрузі станом на 15-ту годину проголосувало 50,43% виборців, у виборчому окрузі номер 6 – 48,49%, у виборчому окрузі 207-му проголосувало 54,23%, на 208-му виборчому окрузі проголосувало 47,12%, на виборчому окрузі 209-му участь у виборах взяли 46% виборців і у виборчому окрузі номер 210 – 45% виборців. Знову ж таки, це дані Центральної виборчої комісії станом на 15-ту годину. Ну, а сьогодні моя колега Оксана Ільчук за годину буквально до виходу нашої програми в ефір поспілкувалася із головою дільничної виборчої комісії, вірніше, окружної виборчої комісії номер 206 Євгенієм Артеменко, і про те, як проходить голосування у 206-му виборчому окрузі, а це Чернігівський район, Рібкінський, а також частина Новозаводського району міста Чернігова, пропоную послухати в наступному коментарі. Дільниць у нас 173 звичайних та спеціальних. Розпочалося засідання, перше засідання, і відкрилися дільниці вчасно. Без яких пригод, все в штатному розпорядку, все в штатному режимі. Люди прийшли голосувати. Комісія окружна працює в повному обсязі. Все те саме, машини були подані вовремя, проголосували на дому вовремя на 16-ту годину. Проголосувало 68 175 виборців, тобто видано бюлетенів 68 175 бюлетенів. 140 591 бюлетень зараз знаходиться на всьому територіальному окрузі. Це вже близько 50%. Як таких порушень зафіксовано, по крайній мірі, на цей час до нас не дійшло. Багато людей у нас так сталося, що приносять довіреність, генеральну довіреність. І кажуть, що я бажаю проголосувати за маму, за тата. Ну, не можна так робити. Це з вибору вибору повторяється. І коли муж з жіною приходить, жіночка каже, дай сюди бюлетень, я тебе годую, кормлю, я за тебе і голосувати буду. Отже, як ми почули від голови окружної виборчої комісії Євгена Артеменка, цікаві випадки сталися на виборчих дільницях округу номер 206. І, пане Андрію, прошу вас прокоментувати. Прокоментуйте, будь ласка, випадок, коли прийшли голосувати за довіреністю. Чи є це порушенням виборчого законодавства? Чесно кажучи, я вперше чую про такий випадок. Ну, принаймні сьогодні жодної інформації до поліції не надходило стосовно того, що хтось намагається замість когось проголосувати. Можливо, власними силами члени дільничої виборчої комісії вирішили цю ситуацію. Можливо, але зазвичай все-таки поліцію повідомляють в таких випадках. Однозначно проголосувати ніхто не може за іншу особу. Це визначено законом України про вибори президента України. Виключно передбачена допомога у разі, якщо особа самостійно не може там опустити бюлетені у скриньку або зайти, наприклад, допомогти зайти у кімнату для голосування. Допомогти хто мають? Члени дільничної виборчої комісії чи супроводжуюча особа може це? Це можуть бути і члени виборчої комісії, може бути представник, ну, наприклад, близький родич. Чи передбачена законом відповідальність за голосування за довіреністю, наприклад? Ну, я думаю, що треба тут більш ретельно розбиратися в ситуації, хто саме приходить, з якою довіреністю. Можливо, дійсно це якийсь нотаріус, користуючись своїм службовим становищем, там таким шахрайським способом намагався заробити грошей. А можливо, тобто це вже там питання відповідальності нотаріуса, який видав таку довіреність, ну, так? Напевно, да. Напевно, це відповідальність нотаріуса, але ж знову ж таки, це треба бачити ту довіреність, на що вона виписана. Можливо, там довіреність на продаж автомобіля. Дякую вам, пане Юрію. Коли ми слухали коментарі Євгенія Артеменка, ви сказали, що готові сказати і додати про особливості. В чому вони полягають? Візуально, якщо подивитися на вибори, є кілька особливостей. Перша особливість зв'язана з членами комісії. На самом деле у нас більш волонтерський, якщо можна сказати так, состав із членів комісії. Тобто, більше. А можна я попрошу вас це трошки пізніше, цю тезу розказати? Хорошо. Второе, це те, що в цю избирательную кампанію дуже легко можна було
контролировать, кто за кого проголосовал, потому что бюллетень был небольшой, и даже многие замечали, что когда он сложенный в два раза и брошенный в урну для голосования, то он разворачивался, и даже в ряде участков были даже любопытные члены комиссии, которые постоянно пытались высмотреть, кто за кого проголосовал. И третье, это особенно по области, не по Чернигову, у нас практически отсутствовали наблюдатели и от кандидатов, и от общественных организаций на большом количестве. Про це також ми будемо говорити. У нас є коментарі представників організації, які спостерігали за цими виборами. Пане Андрію, дякуємо вам за участь в нашій програмі. Дякуємо, що знайшли час. І згодом до нас в студії приєднається експерт з питань виборчого законодавства Сергій Соломаха. А зараз ми маємо коментар речника Національної поліції в Чернігівській області Юлії Ковтун про те, які порушення законодавства зафіксувала Національна поліція сьогодні станом на 18 годину. Пропоную послухати. Переважна більшість стосується плутанини в списках виборців. Це саме люди не могли себе знайти в списках, їм відмовляли в голосуванні, або вони бачили в списках осіб, які не проживають разом з ними. Також надійшло повідомлення, що дві квартири в одному будинку виведені з житлового комплексу. Там ніхто не проживає, але прийшли запрошення на людей, які раніше там проживали. Ну, а трохи раніше пані Юлія Ковтун розповіла нам про випадок, який стався на одній з виборчих дільниць Чернігова, і там виборець намагався з'їсти свій виборчий бюлетень. Пропоную послухати коментар Юлії Ковтун. Щойно на лінію 102 надійшло повідомлення, що чоловік кинув в урну замість бюлетня шматок паперу, а бюлетень намагався з'їсти, і зараз там поліція перевіряє цю інформацію. На дільниці, на якій стався випадок, про який щойно ви почули, побувала моя колега з бюро новин Альона Макаренко. І далі пропоную вам коментар голови дільничної виборчої комісії. Близько 3-ї години опівдні на нашій дільниці трапився випадок, коли виборець прийшов на дільницю, отримав бюлетень, пред'явивши свій паспорт, отримав бюлетень, розписався в списках і в контрольних талонах, пройшов до кабинки для голосування, побув в кабинці для голосування, потім вийшов з кабинки для голосування, подійшов до скриньки і намагався в скриньку всунути в отвір великий шмат обоїв. Але він туди не проліз. Наші члени виборчої дільниці це все помітили і його зупинили. Питалися, щоб він вернувся, вкинув бюлетень туди, але він відмовився, ми викликали міліцію, міліція викликала слідчо-оперативну групу. В прямому ефірі на телеканалі ЮА Чернігів програма «Тема дня» в студії Ірина Мельник. І сьогодні ми говоримо про те, яким був другий тур президентських виборів в Чернігівській області. І як ми вам і обіцяли, до нас в студії приєднався експерт з питань виборчого законодавства Сергій Соломаха. Пане Сергію, вітаю вас. Добрий день. І отже, ви встигли побачити сюжет і коментарі людей, які говорили про випадок, який стався на одній з виборчих дільниць, про те, що один з виборців намагався з'їсти свій бюлетень. Будь ласка. Прокоментуйте, ну і чим може бути пов'язаний такий вчинок? Це такий курйозний випадок. Можливо, він пов'язаний з тим, що в другому турі був настільки маленький бюлетень, що це шокувало виборця, і він вирішив його собі залишити на пам'ять. Але коли помітив, що це все, кажуть, не може пройти без непоміченим членами комісії, відповідно, він спробував сховати сліди своєї задума, і я думаю, що це курйозний випадок. Я, наприклад, ніколи не чув нічого подібного, тому що раніше бюлетені були значно більшими. Я сам здивований, чому бюлетень десь в півтора рази менше, ніж був, наприклад, на виборах попередніх, коли було два кандидата. А коли було два кандидати і були попередні вибори, якого розміру був бюлетень? Бюлетень в півтора рази був більший. Стандартний ліст. Да, фактично. Ну, такий, як я тримаю в руці. Да, фактично так, і тому якось цей курйоз, я думаю, що... Чи є це порушенням законодавства? Те, що такий маленький виборчий бюлетень? Для членів комісії було дуже важливо з'яти навіть пожований бюлетень, чим не досчитатися цього бюлетеня. Тому я розумію, що вони діяли дуже жорстко, щоб зберегти будь-якою ціною остатки навіть бюлетеня. Єдине, щоб вони не додумались скинути в скриньку, бо буде вважати, що це бюлетень проголосував.
А як, панове, на вашу думку, взагалі ви оцінюєте цьогорічні, не цьогорічні вибори, а саме цей другий тур президентських виборів, пане Сергію? Я оцінюю таким чином, що більшість політичних гравців просто публічно не висловили щодо другого туру, ну, крім однієї партії, яка підтримала діючого президента, всі інші промовчали і таким чином самоусунулись від фактично участі. І, відповідно, їх члени комісії, які брали участь в першому турі, теж, ну, скажімо так, напівлегально взяли участь. Ви самі участь, досвідчені чином... член виборчої комісії, да. Так? Ви в першому турі були, да, членом був виборчої окружної комісії, а в другому турі? Ну, я не брав участі, там вистачало состав людей. Состав уменьшився. Да, склад комісії окружної. Але це не в цьому проблема. Другий тур, він фактично, ну, там не може бути якихось великих порушень, бо комісія, я двічі брав в таких випадках, коли була комісія 50 на 50, перший раз це 2004 рік, потім 2007, там не може бути якихось великих порушень, так як комісія формується з представників двох кандидатів, і всі рішення приймаються, повинні прийматися консенсусом. І тому говорити про якісь порушення так, в другому турі, після того, як у нас був третій тур на виборах президента в 2004 році, фактично ми цю проблему пережили. Плюс і сьогодні навіть піднімати тему, що хтось десь фальсифікує вибори під час другого туру, ну просто не актуально, тому що це фактично неможливо. Тоді треба сказати кандидати, кого ж ви послали. Ви ж члени комісії. Плюс дякую, Юра, така інтересна практика, що коли йде другий тур, ну, в місті ще є ресурси, наприклад, там, де люди, які йдуть в комісію, одні і ті ж, то найбільш професіональні і хорошо працювали в першому турі, вони входять в состав комісії другого туру. Входять до складу. І менше всяких таких, скажімо так, технічних помилок здійснюється, і тому менше приводів для конфліктів в самих комісіях. Дякую. Про помилки і ще про випадки, які траплялися під час другого туру, ми поговоримо пізніше. А зараз я пропоную коментар представникам Комітету виборців України в Чернігівській області Володимира Андрійченка. Це, до речі, одна з тих організацій, ще є одна громадянська мережа «Опора». Ці дві громадські організації стежать за тим, як проходять вибори в Чернігівській області і не тільки по всій Україні. І пропоную послухати, які порушення зафіксували представники-спостерігачі від Комітету виборців України саме в Чернігівській області. Системних порушень, на велике щастя, не зафіксовано. Більшість порушень, які стосувалися, були зафіксовані. Це незначні, несистемні, поодинокі порушення, які стосуються невиконання саме букви закону в таких технічних речах, як неправильна нумерація скриньок. Так само питання те, що ці скриньки переносні, які згідно закону мають бути після вкидання контрольного талону, мають бути перевернуті, а не на всіх дільницях вони були перевернуті. Тобто, ну, фактично, це такі порушення, які не несуть великих загроз, але, ну, закон вимагає, необхідно це робити. Це з одного боку, з іншого боку, вибори проходять досить тихо і спокійно в Чернігові і по Чернігівській області. Зустрічали такі зауваження стосовно того, що при вкиданні бюлетеню, якщо його не скріпити міцно, то при вкиданні в урну він розкривався і фактично можна було засвідчити вже волевиявлення виборця, тому виникали питання. І вже виборцям рекомендувалося про те, щоб більш сильніше притискати той бюлетень, щоб він при вкиданні в урні вже не розгортався. З одного боку, з іншого боку, вже, ну, зафіксований факт спроби виносу бюлетеня, але ми так розуміємо, що це не носить системний характер і це окреме бажання окремої людини. Зі спостерігачами, ну, вкрай складно, тому що один, два, по одному від кандидата громадські організації в більшості свої працюють в режимі мобільних груп, коли просто відбувається курсування між дільницями і спробу фіксувати, якщо є якісь порушення, ну і надвечір вже розуміти, на які дільниці краще звернути увагу. Звернули увагу на відсутність спостерігачів на дільничних виборчих комісіях і наші колеги з Прилуки, і більше інформації в наступному матеріалі. Виборча дільниця у професійному ліцеї у Прилуках. Опівдні подружжя Ольга та Михайло Черновські отримують бюлетені для голосування у другому турі виборів президента України. Обидва з ціпками. Їй 79, йому 83. Ми законопослушні. І з самого початку
привикли виконати свій громадянський обов'язок. І от сьогодні як не трудно, дихати важко, ноги болять. Але ми вирішили із дідусем потихеньку прийти і проголосувати. Тому що це обов'язок кожного громадянина України. На дільниці, де голосують Черновські, сьогодні мають проголосувати 1788 виборців. Дільниця відкрилася вчасно. Ніяких порушень немає, все добре, все спокійно проходить. Виборці приходять усміхнені, бажають, щоб Україна в нас в майбутньому все вдалося, все було добре. Місця, де мали б сьогодні сидіти представники кандидатів в президенти та спостерігачі другого туру президентських виборів, порожні. Ми теж здивовані, але ми дуже інформації точно не можемо надати. Самі дивимося за виборцями, за поведінкою, за як хто кидає. Все спостерігаємо самі, абсолютно самі. Ну і далі я пропоную вам коментар представника громадянської мережі «Опора» в Чернігівській області пані Наталії Висіканець. Вона прокоментувала ситуацію з тим, що або відсутні, або дуже мало спостерігачів на дільничних виборчих комісіях. Слухаємо далі. Це добра воля кандидата, хоче він призначає спостерігача, не хоче, не призначає. Це не є обов'язкова вимога, що вони мають покрити абсолютно всі дільниці. Якщо вони хочуть спостерігати за перебігом виборів і бути впевненими, що немає якихось там незрозумілих речей, то, звичайно, вони відправляють своїх спостерігачів. Ну, коли я розмовляла з представниками ОВК, то вони казали, що від кандидатів спостерігачів дуже мало подається. Пане Юрію, ви вже почали говорити і помітили також, як експерт, що або відсутні взагалі зовсім спостерігачі на дільничних виборчих комісіях, або їх дуже мало. Чим це можна пояснити і чи що може втратити від цього виборчий процес? Ну, найбільше кількість наблюдателів було в основному на так званих спецучастках, вважалися неінтересними, особливо з учетом, може ли бути там адмінресурс применений. Що це за дільниці саме? Это СІЗО, тюрма, дома престарілих, як їх називають. Что там у нас еще получается, больницы. Но на самом деле, как показывали первые отчеты, которые уже опубликованы, там такого ничего радикального не проходит. Если учитывать, практически очень мало было от двух кандидатов, что от одного, от второго наблюдателей, ну и общественной организации, тут было понятно, что охвата стопроцентного не было, основная система мобильных групп, а наиболее активные в день выборов, как показали второго тура, это международные наблюдатели, которые умудрились объездить по 10-12 участков. Мандрували в одни ездили. В поисках тоже и все время звонили и спрашивали, где может быть интересно. Все... Нормальное проведение кампании, как ни странно, не интересует. Интересует именно неординарные случаи. Пане Сергію, на вашу думку, як досвідченого учасника виборчого процесу, відсутність спостерігачів якось може позначитися на самому процесі виборів? Я вже говорив, що із-за того, що 50 на 50 сформовані всі комісії, то спостерігачі, ну, вони єдине, що можуть тримати зв'язок з штабами, ну, одна місія, і передавати якісь інформацію щодо якихось надзвичайних подій. Але судячи з того, що вони практично відсутні, це говорить про те, що штаби, ну, вже спокійно спостерігають, як закінчиться кампанія, і, можливо, вони знають набагато більше, ніж навіть ті члени комісії. Скоріше фаталізм. Ви так думаєте, але така пасивність, ну, дивує, але, ну, можливо, всі втомилися від виборчих перегонів. Далі в нашій програмі пропоную коментар голови окружної виборчої комісії номер 208. Моя колега Юлія Найда поспілкувалася з Євгенією Демидовою і про те, як проходять вибори. А до 208 округу відносяться Бахмацький, Борзнянський, Куликівський, Менський та Талалаївський районі в наступному коментарі. Восьмій годині голосування розпочалося на всіх виборчих дільницях, які є у нашій виборчому окрузі, на 200 дільниць у нас є. Всі відкрилися, все добре, зауважень немає, порушень немає. За місцем, за реєстром у нас 130 492 виборця. На 15-ту годину проголосувало 61 020 чоловік. Явка складає 47%. –
Спокійною є ситуація і в 210-му виборчому окрузі, а це місто Прилуки, Бобровицький, Козелецький та Прилуцький райони. І про це нам розповів голова ОВК номер 210 Вадим Чайка. Всі дільниці відкрилися вчасно, в штатному режимі. Станом на 11-ту годину явка виборців склала 25112, це складає 18% виборців. Станом на 15-ту годину явка склала 62599 виборців, що складає 45%. Ну і наступна інформація буде збирати о 8-й годині. Порушень не було, скарг до окружної виборчої комісії не надходило. Панове, ну і далі хочу у вас запитати, чи можемо ми говорити про те, що участь у другому турі виборів президента беруть саме ті виборці, які в першому голосували за тих кандидатів, які прийшли до другого туру? Пане Сергію, що ви думаєте? Чи, можливо, хтось передивився свою думку? Судячи по явці, фактично, я так думаю, що тільки явка може трошки зменшитись навіть в порівняння з першим туром. Говорить про те, що ті самі виборці, а чи поміняли вони свої протягом двох тижнів своїх вподобання, ми побачимо дуже скоро. Але, на мою думку, оця спокійна атмосфера, яка зараз панує, ну, це як передвісник якоїсь такої бурі. Тому, як знаєте, перед великим штормом завжди велике затишшя. І тому потім, коли люди побачать не ті результати, на які вони сподівалися, можливо, різні реакції. Тим більше, що вже зараз деякі почали вже міняти свої, як кажуть, як в свадьбі Малиновки, свої кашкети на Будьоновки. І тому мені здається, щоб не вийшло так, що все було настільки спокійно, що потім ми дуже багато втратили від того, що не готувались до бурі, думали, що були великі штіль. Пане Юрію, ваша думка яка? Угроза большая, которая может быть на втором туре, в отличие от первого, при такой большой явке, это большое количество испорченных бюллетеней, потому что очень часто показывает практика, что избиратели, которые голосовали за своего кандидата в первом туре, во втором туре иногда могли вписать фамилию этого кандидата, прокомментировать. То есть они пришли и проголосовали. Все-таки рубрика «Против всех», она отсутствует, и это дает возможность людям изъявлять себя пораньше, ну, по-разному. Перетекание голосов, естественно, будет. Как оно будет, это не математика, это взгляды самих людей, но я думаю, что при определенных мы увидим, ну, скажем так, такого разрыва у этих кандидатов, которые в первом туре, сейчас во втором не будет. Все равно, меньше, на вашу думку, будет так? Намного меньше, у кого-то будет намного больше, но, опять же, неизвестно, это поможет или нет. У кого-то будет намного меньше немного. К сожалению, дебаты, которые планировались и обсуждение будущего Украины, они нормально не прошли, с моей точки зрения. И это не дало здравомыслящим, скажем, людям выбирать осознанно. Ясно. Панове, на завершення поговоримо про підрахунок голосів. На вашу думку, чи можливі фальсифікації після того, як закриються дільниці о 20-й годині? Фальсифікації, безумовно, завжди можливі. Тим більше, що хоча 50 на 50 голова і секретар представляють різних кандидатів, але при передачі інформації в окружних комісіях в систему вибори можливі, ну, скажімо так, помилки переплутувати голоси одного кандидата за іншого, як були у першому турі, такі випадки зафіксовані на Чернігівщині. І тому я думаю, що от тут є загроза, і коли от в такій ситуації виникнуть конфлікти, то їх розв'язати буде дуже важко, тому що фактично може бути стінка на стінку, і може затримка з підрахунком голосів може відбутися. Це міжлічне. А на вашу думку, як досвідченого учасника виборчого процесу, чи вдасться уникнути черги цього разу, коли будуть дільничні виборчі комісії звозити бюлетені до окружних виборчих комісій? Все залежить від якості виборчої документації, яку вони привозять. Затримка відбувається в основному за того, що протоколи, які надходит дуже комісії, коротко, неякісні. В будь-якому випадку буде все швидше, тому що ми маємо всього двох кандидатів. І підрахунок буде простіше, так? Да. А от емоції і якісь бурі в міжлічностних взаємовідносинах, вони вже проявлялися, вони і будуть. Да. Я змушена вас прервати, тому що у нас є ще коментар голови окружної виборчої комісії 207-го виборчого округу. Входять Новгородцівецький, Городнянський, Коробський, Корюківський, Семенівський, Сновський та Сосницький райони до цього округу. І там знайшли, як уникнути черг, коли дільничні виборчі комісії привозять бюлетені до окружної виборчої комісії. Слухаємо. Це
Ну, у нас зараз все тихо, порушень не було, все добре, якби, ну, люди працюють на дільницях. Ну, щоб не було натопу, як в першому турі. Ну, ми придумали номерки, людей будемо, люди приїжджають, беруть номерок, реєструються і потім чекають свої черги. І потім по номерку, коли їм дзвонять, вони підходять і здають бюлетні, протоколи. Це в першому турі якось, ну, дуже багато було людей, і так не дуже гарно вийшло, то ми вирішили так зробити, попробувати. Надіємо, що все буде добре, все вийде. Дякую вам, шановні наші експерти, за те, що знайшли час і прийшли до нас в студії. Дякую вам за розмову. Завтра в цій студії ми продовжимо говорити про вибори, подивимося, як саме і за кого проголосувала Чернігівська область. Ну, а зараз повідомляю вам, що з 19:30 на першому каналі UA1 розпочалося шоу «Зворотний відлік». І зараз я передаю слово моїм колегам, які знаходяться в київській студії, Павлу Казаріну та Мирославі Барчук. І прямо зараз вони очікують включення брифінгу з національного екзит-полу. Передаю слово нашим колегам. Залишайтеся із Суспільним.